Він більше не з нами, але з ним все ще можна зустрітися та поговорити. У Дніпрі запрацював віртуальний музей, присвячений творчості дніпрянина Володимира Скуратовського – композитора, поета, педагога. Мені дуже здавалося, що його батьки були проти, що от мама лікар, і ти маєш бути, а от він такий неслухняний. Мене дуже здивувало, що він був такий веселий, ну, простої людини, знаєте, він стільки багато добився цього. Познайомитися з митцем, відвідувачем віртуального музею допомагають розроблені кураторами проєкту функції родзинки. Є розділ, який ми назвали «Діалоги», і можна нібито так віртуально, уявлено поспілкуватися з майстром. Можна задати йому питання, можна почути відповіді на ці питання. Їх ми знайшли в його нотатках, в його віршах, в його блокноті, де були якісь його думки записані. Сам музей – це сайт, окрема електронна платформа. На ній можна послухати музичні твори Володимира Скуратовського, очолити власний симфонічний оркестр і навіть погуляти улюбленими вуличками митця. Було дуже цікаво дізнатися це через призму 3D, тому що зазвичай, коли ми хочемо щось дізнатися про людину, ми відкриваємо сторінку Вікіпедії. І цього завжди недостатньо. А тут є можливість відкрити це зі свого смартфону і буквально поринути в його життя. Та музей – це не просто знайомство з митцем і цікаві ігри, а й освітній майданчик. Я би дуже хотіла, щоб цей музей став поштовхом до діджиталізації нашої музейної спадщини та її трансформації в кращу сторону. Також це яка освітня функція, так, бо сайт можна використовувати на будь-яких уроках з музичної літератури, просто урок музики в звичайній школі, десь презентації української спадщини. Тобто він багатофункціональний. Володимир Скуратовський пішов із життя 2 червня 2016 року. Відтоді його родина, учні, колеги почали збирати творчу спадщину, що й стала згодом віртуальним музеєм. Найближчі згадують про нього як про харизматичну, щиру та відкриту людину. Я думаю, що навіть ця фраза «музей», віртуальний музей, реальний музей Володимира Скуратовського, для нього це було б просто диво, і йому було б дуже ніяково, але я впевнена, що йому було б приємно це побачити. Я на це дуже сподіваюся. Світлана Пархомук, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».